Это было неожиданно. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами в студії я, Анна Кравчук. І сьогодні ми поговоримо про виставку, яка 26 серпня відкрилася у Дніпропетровському художньому музеї. Виставка Сергія Тєхова «Топ.UA у Дніпрі. Кольори, що підкорили світ». Ми будемо говорити про цю виставку сьогодні з художником, який і представив свої картини у нас у гостях, Сергій Тєхов, а також Людмила Гайда, старша наукова співробітниця Дніпропетровського художнього музею. Я вас вітаю в нашому нашій студії, в нашому прес-центрі. Ну, почнемо з того, що відкриття виставки вже відбулося. Вчора пройшла презентація. Як все пройшло? Розповідайте свої враження, свої емоції. Да, на самом деле, вчора пройшло відкриття в художньому музеї. Я вас пока есть возможность, всех приглашаю. Ну, первое замечание по открытию, конечно, карантин внес свои коррективы немножко. Было немножко все камерно, немножко как для своих. Но, тем не менее, выставка будет открыта 10 дней, и можно будет посетить по расписанию художественного музея в любой момент. Само открытие прошло хорошо, классно, я бы так сказал. Душевно. Очень, да, пришли все свои. Были несколько там специалистов художественного мира, и отзывы были неплохие. Но опять же, друзья все скажут, что хорошо, интересно мнение людей незнакомых, и послушать, что кто скажет. Так что приходите обязательно. Нашим глядачам, які не знайомі з вашою творчістю, розкажіть, у якому жанрі ви працюєте, у якому жанрі представлені картини і взагалі, в принципі, про себе як про художника. Тому що я підготувалася, почитала у деяких інтернет-ресурсах про вашу діяльність. Розкажіть нашим глядачам. Ну, относительно, да, я так молодий художник, це моє хобі на сьогоднішній день. Пишу я портреты в основном, это стиль поп-арт, это такой более современный стиль, который подразумевает большое количество красок, смешение интересных цветов, контрастов. Именно этим, наверное, цепляют работы, как мне кажется, и этим они интересны. Именно вот под современный мир, когда все быстро, скоротечно, ярко, меняются тенденции, и также и мои работы, их, они все разные. Под каждого персонажа я определенный цвет подбираю, определенную какую-то стилистику, возможно, даже где-то пытаюсь словить характер, насколько известно, там, ну, не со всеми лично, конечно, знаком, некоторых уже нет живых, естественно. Ну, по истории что-то где-то пытаюсь уловить. И в этом есть какой-то, наверное, интерес этих работ. Потому что каждый может прийти, посмотреть и понять, характер человека передал или не передал, получилось, не получилось. Наверное, вот в этом загадка. И привязка к работам. Ви сказали, що це ваше хобі. Ви навчалися десь такому мистецтву живопису? Чи це от було просто як талант від Бога, і ви почали малювати? Ну, не буду скривати, как бы есть образование у меня архитектурное, но живопись я там пропустил все. И в какой-то момент просто вот, знаете, когда идет творчество, и его никуда, мне кажется, не деть, и вот оно вылилось через мои работы, и в какой-то момент захотелось взять кисть, краски. Был повод, годовщина свадьбы с моей женой любимой, 5-я годовщина. Я думаю, а не написать ко мне портрет? Но с этого все и пошло. 5 лет назад это было, уже 6, наверное. С тех пор вот не могу никак остановиться. Все пишу. И мне интересно, мне кажется, мне где-то получается. Специально нигде не обучался, художественной школы не заканчивал. Более того, я уже думаю над своей. От, якраз наступне питання. Чи є у перспективах, у планах відкриття власної студії? Ви знаєте, є така поговорка. Спеціаліст – це чоловік, який в одному ділі зробив дуже багато помилок. От, мені здається, я вже зробив 100 помилок і готов людям об этом рассказать, показать, поделиться опытом. Много набралось мне информации на эту тему. Конечно, я бы с удовольствием еще какие-то школы бы сам посетил, что-то бы подтянул. Ну, готов уже прям брать группу людей и рассказывать. Я этим горю и хочу, чтобы люди, которым это интересно вообще, направление живописи, готов делиться прям, мне не жалко, с удовольствием. И получу от этого, наверное,
еще дополнительно к своей работе, работа с людьми, мне кажется, это будет стимулировать, мотивировать меня дальше развиваться. У анонсі виставки я прочитала, що ваші картини висять у домах досить відомих людей, українських діячів і діячів шоу-бізнесу. Якою роботою ви найбільше пишаєтеся? Наверное, всеми вообще, но есть, конечно, определенные работы, которыми, наверное, вот я больше всего горжусь. Наверное, самая большая гордость у меня за то, что мой портрет висит у президента. Ну, какое бы ни было к нему отношение у кого, особенно в нашей стране, это очень спорные все вопросы, но тем не менее портрет у президента, это, ну, звучит, ну, как по мне звучит. И тем более там несколько лет назад я о таком не то что не мечтал, даже подумать не мог, что такое возможно. Тем не менее, да. И ряд людей еще с нашей стороны и не только за рубежом, вот побывал на концерте у Тимберлейка, и вот тоже у него портрет мой есть. Ого, серьезно? Да, это, ну, это такое больше как попсовое, но тем не менее есть и такое достижение. Ну и ряд наших людей. Это, кстати, знаете, вот когда приходишь на концерт и хочешь попасть на аудиенцию, это прям входной билет. Вот, вот можно благодаря портрету попасть за кулисы, познакомиться лично, взять автограф, сфотографироваться, пообщаться там 5-10 минут. И это обмен эмоциями, когда человек видит, и у тебя он настолько заряжает, вдохновляет, что ты готов там еще вообще работать и работать и работать. Лайфхак нашим глядачам, як потрапити там за кулиси концерту, просто намалюйте портрет цієї людини. А потом мы там как где-то в соцсетях где-то обмениваемся и можем вообще спокойно общаться, такие же люди и там вообще. А на які картини представлені на виставці ви, можливо, радите звернути увагу от наші глядачі, вони підуть на виставку, на що, от, на вашу думку, варто більше звернути увагу? Ну, виставка називається Top.ua, там представлені тільки діятелі української історії нашої, і сучасної, і от недавній. На які б... Есть ряд работ, да, более интересных и более как бы отличающихся от всех остальных. Например, Гоголь. Это работа, которую я делал вместе с детьми. У нас была масленица в школе у меня у ребенка в третьем классе. И каждый из родителей готовил какие-то там подделки, чего-то кто-то. Ну, я, естественно, принес подрамник, сказал, мы сегодня пишем с детьми портрет. И это был Гоголь, так как это в литературе он известный, тем более даже с детства они уже начинают его изучать. И мы с детками, там, я не знаю, ну, человек, детей 50 прошли через этот портрет, каждому я дал возможность там что-то нарисовать свое, внести свою лепту, да, и вот так вот получился этот портрет, и он там представлен. Также есть портрет Владимира Великого, тоже я вот на нем бы хотел сфокусировать внимание. Там идет изображение с гривны, с нашей. И написан портрет на фоне, наклеено полностью все в гривне. Так она выходит из оборота, остается только металлическая гривна. Я решил вот таким образом немножко вековечить в истории, что вот есть она. И портрет именно с гривны нанесен сверху, поверх гривны, тавтология. И на самом Владимире Великом, ну, я так немножко вкрапил туда знак доллара. Это, ну, это надо видеть, конечно, чтобы понять. Это говорит о том, что вот влияние Запада, валюты, которая вот где-то со стороны влияет на нашу гривну, насколько это вот по нам бьет, по нашей экономике вообще, по стране. И вот эта ситуация немножко как-то передана через этот портрет. Ну, это надо видеть. Так сложно объяснить. Тобто не тільки візуалом треба насолоджуватися, приходячи на виставку, а ще й шукати якісь от потаємні, можливо, конечно, сенси. Конечно, 100%. Там кожен персонаж, який зображен, я повторюсь, я пытался как-то изобразить не просто, вот там думал, так, десь красно-синим будет хорошо смотреться, либо зеленым, нет. Пытался передать настроение, эпоху и вообще деятельность этого человека. Леся Українка теж дуже цікаво зроблена, різна стилістика використана. Хмельницький просто, він, ну, такий взривний, емоціональний, яркий, там багато красного. І такий взгляд у нього, от, як вперед, тяжелий, дуже, як тяжеле майбутнє країни. Ну, він як смотрить і немножко там, з цієї, як називається, з булавою. Ну, кожен портрет, треба
Надо идти смотреть. А знаете, как говорится, лучше один раз увидеть, чем 10 раз услышать. Людмила, запитання до вас. Ви як організатори, можна сказати, виставки, чого очікуєте від цього проєкту? І от кому радите, от ми говоримо, що треба піти, відвідати, подивитися, власне, кому, на вашу думку, буде корисно і цікаво саме відвідати виставку? Ну, безумовно, ми чекаємо від цього проєкту, по-перше, відвідувачів. Я так само запрошую, приєднуюсь до запрошення Сергія, і ми, безумовно, чекаємо відвідувачів, по-перше. Кому треба відвідати? Ну, знов таки, я вважаю, що виставка розрахована на широкий загал, з одного боку, а з іншого боку, це... Ну, вона досить яскрава, і тому для тих, хто любить яскраве мистецтво, да, для тих, хто врешті-решт любить саме стиль поп-арт. От. Ну, а так, будемо раді всім. Я правильно розумію, виставка триватиме 10 днів? До 6 вересня. До 6 вересня. Да. Давайте зробимо такий анонс, скільки вона триватиме і з котрої години до котрої? Ми працюємо зараз через карантинні умови з 10.30 до 16.30 і санітарна перерва з 13 до 14 до 6 вересня. Ця виставка безпосередньо. Але... Знов таки, щодо очікування з цієї виставки, Сергій ще про це не знає, але в нас вже є думки, можливо, якось про співпрацю, можливо, якось поєднаємо наші зусилля на День міста. От я в прямому ефірі запрошую до обговорення цієї ідеї Сергія. Так що сподіваємося на подальше співробітництво. Ви так заінтригували і Сергія, і наших глядачів, тому ну, поки що це тільки ідеї, треба, щоб обидві сторони обговорили це, тому... Все нормально. От і вирішили. Щодо карантинних умов, я так розумію, про собі мати якісь санітайзери, маски? Маски обов'язково, да, маску, на вході міряємо температуру обов'язково, так. Все за правилами. Да, да. Наші правила є на Фейсбуці, в Інстаграмі, на нашому музейному сайті. Якщо щось забули, можна зайти подивитися правила відвідування музею. Як взагалі вплинув карантин на відвідування музею? Чи стало менше відвідувачів? Ви знаєте, ми дуже тішимося цим. Справа в тому, що ми нещодавно порівнювали з минулим роком, і ми... Скажімо так, на тому ж рівні втрималися, навіть трошечки більше і по відвідувачам, і по фінансам. Небагато, але тим не менш. І ми з цього дуже тішимося, ми дуже раді, що ми не втратили принаймні. Ну, таке питання, я дуже часто зараз цікавлюсь, і там, якщо у нас з бібліотеки хтось приходить, от музеї, зараз, на превеликий жаль, музеї та бібліотеки відносяться до тих місць, які не користуються широкою популярністю серед відвідувань, серед відвідувачів. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно це так, чи, можливо, це якийсь там сучасний стереотип, і це все неправда? Ну, я з вами погоджуся, так, є такі навіть дослідження і тенденції, що музеї стали менше відвідувати. Але, ну, я, можна так сказати, питанням минулим відповіла на це. Ми, в принципі, ну, тішимося тим, що наших відвідувачів принаймні менше не стало, але ми будемо робити все для того, щоб їх, безумовно, нам хочеться, щоб їх стало ще більше, і ми будемо робити все, щоб цього досягти. І, як я розумію, одне із направлень, щоб досягти такого результату, аби люди відвідували, це саме організація якихось виставок, це залучення художників сучасних. Що планується на майбутнє? Можливо, є що анонсувати та розказати, що буде у музеї, аби заінтригувати, знову ж таки, зацікавити дніпрян? Планів багато. Безумовно, головне, щоб наші карантинна наша ситуація не вплинула на це. Дуже сподіваємося, що так і буде. Ну, по-перше, в жовтні ми плануємо виставку Олександра Ройборта.
сучасний художник, досить знаменитий. Ну, принаймні очікуємо, готуємося до неї і сподіваємося, що все складеться. Потім в листопаді у нас планується ювілейна виставка петриківська наших, можна сказати, сучасних таких класиків петриківського розпису Андрія і Марії Пікушів. Вони будуть святкувати ювілеї 70 років, 65 років і майже весь музей, всі виставкові зали будуть віддані під їх такі звітні, якщо можна так сказати, їх ювілейні виставки. Крім того, ще у нас планується відкриття зали основної експозиції, зали ікон. Це остання зала, яка вже пережила реекспозицію. І от ми її оновлену будемо відкривати в листопаді. І ніч музеїв, яка не відбулася в травні, ми плануємо також, готуємося до ночі музеїв, яка й була перенесена офіційно Міжнародною музейною асоціацією, була перенесена на листопад, і от ми будемо відкривати цю виставку. Цей захід будемо проводити. Сергію, плани музею ми почули, дізналися. Які у вас на майбутнє ідеї? Виставка, до речі, яка от зараз функціонує у Дніпрі, чи була вона у інших містах, і чи планується її перевести теж в інші міста? Эта выставка впервые представлена в Днепре, но я планирую ее отвезти в Киев по возможности. Ну, скорее всего, так и получится, потому что тема это национальная, и я думаю, что им это будет очень интересно. А также есть планы посетить и Харьков, и Одессу с этой выставкой. Ну, это как получится, честно говоря. Ну, Киев, я надеюсь, что все-таки это более реальная тема. А чи були вже якісь, можливо, не конкретно ця виставка раніше, як на неї реагували у інших містах? Як взагалі глядач реагує на картини у стилі там поп-арт? Чи подобається це загалу? Так, да, були виставки в Києві, в Одесі, в Дніпрі вже до цього. І всі були портрети, також це був поп-арт. І от, повторюсь, що сучасному зрителю ця тема як-то близька. Интересно и вызывает такие хорошие в основном эмоции. Если пейзажи, там нужно сидеть, смотреть, и это надо любить, как и натюрморты, то портреты, они привлекают сами собой. Вот если человек тебе нравится, там артист, там певец, актер, такие тоже есть работы, то это изначально сразу подкупает, и это такое: о, мне нравится Леди Гага, там ее творчество, и есть портрет, и ты смотришь, и он сразу тебе тоже нравится. Ну, это немножко, конечно, такое немножко читерство, как говорят, но тем не менее это работает очень хорошо. Вот была в Киеве выставка 2 года назад, была прямо в кинотеатре. В холле кинотеатре посвящена была актерам, у них достаточно много, и тогда была премьера «Аквамена», и был портрет у меня вот главного героя Джеймса Момоа, такой интересный портрет тоже получился. И люди, приходившие на этот фильм, то есть им нравится этот персонаж, нравится этот актер, они приходили, видели его портрет, ну то есть такое комбо, и оно работало вообще очень хорошо, и они такие: вау, класс, это работает. И привлекает внимание. Ну, именно сочетание цветов таких ярких и персонажей работает. Именно поэтому, может, я и мне самому это нравится, я выбрал эту стилистику, именно портрет, потому что одна из самых сложных и, тем не менее, самых интересных. Що ж, увага, дніпряни, до 6 вересня у вас є можливість відвідати виставку Сергія Тєхова «Top UA», яка проходить, функціонує у Дніпропетровському художньому музеї. Не упустіть свій шанс, як ви могли почути, яскраво, цікаво, феєрично. На це варто подивитися. З вами у студії була Анна Кравчук. Сьогодні у гостях у нас були художник Сергій Тєхов, старша наукова співробітниця Дніпропетровського художнього музею Людмила Гайда. Прес-центр телеканалу «Відкритий» бажає вам гарного дня і до нових зустрічей.